Слава Боже, для вас помолимось, Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди і все, і все наповняєш. Скарби діби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. І спаси, благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкри моє серце, відкри мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 15 глава, з 21 по 28 вірш. Ісус вийшов звідти і пішов у околиці Тирську та Сидонську. Коли ця жінка, хананянка, вийшла з цих околиць і почала кричати: «Змилися надо мною, Господи, сину Давида! Біс мучить мою дочку страшенно!» Він же озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами!» А він у відповідь промовив: «Я посланий лише до загиблих увесь дому Ізраїля!» Та ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, допоможи мені!» Він відповів їй: «Не личи брати хліб і дітей кидати щенятам!» А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зі столу панів їхніх!» Тоді відповів Ісус: «О, жінко, велика твоя віра! Хай тобі буде, як бажаєш!» І видужала її дочка від тієї години. Сьогодні Євангелист Матей нам подає оздоровлення дочки хананянки. Така дивна поведінка Ісуса, більше ніде в Євангелії він так і не поводився з людьми, які просять зцілення. Переважно було достатньо щирого прохання, і зцілення було дароване. А тут навіть учні, не витримавши, почали за неї просити. Хіба Бог мав на меті принести жінку в момент такого великого страждання? Бо сказано було: «Біс тяжко мучить мою дочку». О, жінка, велика твоя віра! Ось що Ісус хоче тобі сьогодні сказати. Велику віру жінки, цей весь в лапках уривок, був насправді для того, щоб відкрити духовні скарби, які вражають самого Бога. Велику віру, а також і покору. Бо без покори вона не змогла би ось поводитися так з Ісусом, коли Він начебто нехтує її бідою. Сьогодні Ісус мене запитує і тебе: яка твоя віра? Чи я довіряю Ісусу, як ця жінка? Віра і покірність – такі важливі чесноти для того, що відбулося чудо. Чудо в твоєму житті чи в моєму, чи не для тебе сьогодні цей уривок Біблії? Спробуємо у цій жінці побачити нас, як ми поводимося в момент випробування, труднощі. Чи там є віра, надія, прийняття? А може лише бунт, розчарування, знеохочення, нарікання? Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити ласки великої віри в таких Твоїх, моїх важких моментах життя, де здається, що Він Тебе не чує, чи байдужий до Твого болю. Господи, навчи мене довіряти Тобі, як довіряла ця жінка. Амінь.